Миколаїв обстріляли ракетами С-300. Одна з них влучила в житловий будинок. Там загинула пенсіонерка. 5 людей отримали поранення. Пошкоджені і навчальні заклади міста, коледж та гімназія. Подробиці далі. 800 продуктових наборів. Жителі села Галицинове, що на Миколаївщині, отримали гуманітарну допомогу. На Миколаївщині волонтери готують сухі борщі та супи для військових. Подробиці розкажемо у випуску. Боже, чого мені стоїло ремонт тут зробити? Пані Любов показує свій понівечений ракетою С-300 будинок. Її сусідка, що мешкала за стінкою, загинула сьогодні вночі. Сама ж, говорить, дивом вижила. Почала ось це ось греметь, я поднялась, пошла, начала в той комнате падать, дало мне по голове, у меня сотрясение мозга. Там же вот была квартира соседки, которая погибла. У дворі жалкопо вибиті вікна, каміння та уламки від зруйнованого будинку. Земля з вирви глибиною 5 метрів, що утворилась від влучання російської ракети. Галина, почувши перший вибух, вибігла у під'їзд. Жінка говорить, пощастило, що встигла, адже квартира майже вщент зруйнована. Мене і там достало, і там. Воно вже 4 рази було сильні удари. Я не повірила. І все рушилось, потім темно, ні світу, нічого немає. І, я ж говорю, що у мене прямо отак, от возле мене було. Я чудом уціліла. З-під завалів рятувальники деблокували 2 людей. Одна жінка загинула. Зруйнована будівля однієї з миколаївських гімназій. Тут впали перекриття між поверхами. Російські нацисти влучили у навчальні заклади нашого міста. Серед зруйнованих будівель історична пам'ятка, яка налічує більше 100 років. І є одним зі знакових будівель нашого міста. Вкотре наголошуємо на тому, що російські загарбники, як завжди, нехтують законами і звичаями війни. Вони наносять удари по житлових районах, по сплячому місту. В ніч проти 1 листопада у Миколаєві пролунало 4 вибухи. Гатили ракетами протиповітряної системи С-300 з тимчасово окупованої території Херсонщини. Валентина Гурова, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Сергій Тріщанович загинув 23 жовтня, звільняючи від російських загарбників Харківську область. Родина дізналась про його смерть 27 жовтня. Я хочу сказати про нашого Сергія Любого, що в нього дуже душа боліла за рідну неньку. Він не міг терпіти, що в нашу державу прийшов окупант. Він пішов у саме пекло. Він був в 14-й бригаді стрілковій. В штурмовій бригаді. Він написав, що вони села звільнили в Харківській області, і потім зв'язок з ним обірвався. Це дуже завжди була радісна, добра, справжня, щира, відкрита людина, яка завжди мала підтримати любу людину в будь-якій ситуації. Він ніколи поганого ні про кого не сказав. Він завжди тільки міг підтримати, завжди. Він був дуже добрий хлопець, він завжди залишиться в наших усіх серцях. Сергій отримав освіту у Херсонському морському коледжі. Віктор Волженко працював з ним на буксирі Дніпробузького морського торговельного порту Севастополь. Я працюю матросом, а він працював механіком. Свою роботу дуже добре знав. Він знав дизеля. Если там что-то случается, чертежи открывает, смотрит, побежит вниз. Я говорю, Сережа, бросай это дело. Любил свою работу. Після початку повномасштабної війни цього року Сергій Тріщанович був волонтером. Пішов у територіальну оборону. Неодноразово писав рапорти про відправку на передову. Він вірив в життя, любив нашу батьківщину, любив батьків, рідне місто. І пішов це захищати. І тому що в нас є такі хлопці, до нас не дійшов ворог. Сергій загинув у віці 35 років. Його поховали на кладовищі у Корабельному районі. Кадер Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. С той стороны, с той. И шифер уже дети приезжали, ремонтировали. Пожар был такой. Сестра 82 года тушила, бегала. Парня ранило одного. Мальчик не помогал тушить. И где-то снаряд какой-то его. А снаряды вот там в огороде валяются, снаряды с тепло. Про травой трошки заросло. Ну, я боюсь идти в огород. Я просто с ней приехала. На ночи я живу. Приехала специально, чтобы ее забрать, чтобы она здесь не зимовала бы. Она все взвесит. Нам спасибательский совет выделили эти речки. Сегодня выделили речки. А тут диван уже пропал за него. То есть он беру, оно разладится. Все попрело. Не было ее здесь, оно уже все. Беру, оно разладится. Надо сушить будет. Здесь стекла тоже повылетали все. Это кошмар какой-то. Не знаю, еще нема ничего. Глина. Дожди пошли. Осталось только Бог есть любовь. Это мы знаем точно, что Бог есть любовь. Большую лестницу украли, нема. А пока я попробую как-то спасать все это, а потом уже посмотрим. Это я приехала, просто ехала со мной. Да, помогала целое лето, там у них все есть. А здесь ничего нет, ни огорода, кроме мин в огороде, ничего нету. И еще и стреляет. То есть пока не знаю, как оно будет. Он забрал его. Вот здесь снаряд упал один, он уже заросло, ну это ж крышу разнесло, да, когда этот снаряд упал. А уже весной, даст Бог, война кончится, там будем делать, как полагается. Домой. Конечно, обязательно вернусь, здесь жена все делает. Просто зиму уже, я боюсь, там же окна, все, негде оставаться, надо в зиму где-то в другое место. Такое горе у нас. Жителька села Юлія розповіла, коли було дуже гучно, довелось виїхати з дітьми. Після повернення, говорить, часто отримують гуманітарку, що дуже допомагає. В основному дають крупи, дають хліб, дають масло соняшникове, цукерки дають, печиво дають, муку дають. Все такий пакет продуктів, який необхідний для життя людей. Чекає на отримання гумдопомоги пані Ольга. Жінка говорить, її отримують часто та не забувають і самі допомагати, чим можуть, військовим. Ми зовсім не обділені, дуже вдячні за допомогу, допомагають. І дуже хотілося б вдячність виказати нашій односельниці Клименко Ользі Василівні, яка вона волонтерка, яка займається гуманітарною допомогою. І не тільки нам, а й хлопцям на передовій. І ми, чим можемо, допомагаємо, і збираємо смаколики для хлопців. Ось недавно тільки відправили. Вперше гуманітарну допомогу жителі села Галицинове отримують від благодійного фонду Support Kherson. Продуктові набори із спагеті, олією, м'ясними консервами та борошном, загалом 11 кілограмів. Допомагає організовувати роздачу у селах громади місцева волонтерка Ольга. Ми отримали гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів від благодійного фонду «Support Kherson», фонд Нісара Ахмата спільно з Херсонською адміністрацією надали нам 800 коробок. Люди дуже чекали їх, дуже задоволені, що отримували дану допомогу. Ми дякуємо даному фонду за те, що за нас не забувають. Ми живемо зараз в дуже важкий час. Ми повинні допомагати один одному. І ми допомагаємо, ми стараємося, як можемо, допомагаємо нашим воїнам. І так, як допомагає нам Оля, ну, Оля дуже добре допомагає нам. Другий раз я оце отримую пайок, я вже побачила, що там. І дуже вдячна цим людям, які нам передали цей пайок. І хочу передати ще, що є дуже багато людей, які можуть допомогти Олі, щоб вона ще більше допомагала нашим хлопцям. Це нам зараз більше потрібно. Аналогічну гуманітарну допомогу планують доставити і в інші села Галицинівської територіальної громади. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина. Пасуємо, складаємо. Трошки були у нас затримки світла. Мушили вночі сушити. Викладаємо на кожен ярус ми наші інгредієнти заготовочки. Так. Один мінус, який дуже провалюється. якщо натирати. А якщо товсто, то дуже сохнуть довго тоді. А нам треба як можна скоріше, щоб більше можна було виготовити. Годин 10 воно все висушується. Угу. Всі ряди. Нам же ж потрібно, щоб воно геть повністю було сухе. В інтернеті ми подивилися, що дівчата з Західної України ще з 2014 року вже виготовляють сухі борщі. Ми довго думали над цим, а потім ми з дочкою своєю, з Іринкою, зговорилися, що давай почнемо, попробуємо і ми таке ж саме зробити. Ну, дали об'яву, Іра зробила об'яву в групі «Зелені кошари». Люди відкликнулись дуже швидко. Сушарки попривозили, стали звозити нам овочі, скидати гроші, хто приправки приносив, хто, ну, все, хто що міг. 140 грам на 7 літрів, 140 грам, наприклад, на суп рисовий, 140 грам картоплі, 40 грам моркви, 40 грам цибульки сушеної, потім 250 грам рису перемелюю на цю, на кофемолку. Тим більше, що ми почали вдома сушити, його то може бути. Бібліотека, тут столи, в нас ось такі заготовочки ми друкуємо, як етикеточки на пакетики. Дітки приходять, вирізають, теж приймають участь, допомагають нам їх. Зараз ми приготували 15 таких борщів і 2 супи сьогодні наші пробні, так вирішили спробувати. Нас готує десь 4 чоловіка. Саме найбільше це моя мама мене підтримує. Вона тоненька, хороша. Так, це ж теж такий процес, як мені його відправити нашим бійцям. І так я собі згадала про пана Нотевського Євгенія. Зв'язалася з ним через Інстаграм, написала йому, він відізвався. Завжди підтримуєте, вона молодець, вона таке. Виставляємо, ми сушимо при температурі. Так, і ось. Безпосередньо в Миколаївському напрямку їздимо на передову, передаємо, або через пошту індивідуальними запитами передаємо нашим землякам, які служать в бойових бригадах, або до нас приїздять хлопці.